Ось тут є в мене фотографії такі. Тут моя мама. Хочеться, щоб це по-гуцульськи зібрана, файна молода дівчина ще. Моя мама. Так. І трошки, десь 5 років тому назад. Зараз я вже стара. Десь 5 років тому назад трошки було краще. Так. Оділи платочки, бо то було зимою, щоб мені замерзли. А шапки не носили. Карпаті ви Карпаті, мої рідні Карпати. Такого раю в світі не знайти. Як люблю вас, Карпаті, і хочу всім сказати, щоб ми могли усі вас не забудь, а зберегти. Які тут файні села, які файні будинки, які тут файні гори і лісці. Як файно тут бувають і з друзями поспівати, і насолоджуватись краєм незрівняної краси. Ході, козулі, ході. Давай, давай. Козяче молоко таке, як сметанка. Так, бабина ліпила. Бабина. Нічия дуже бабина. Ой, бабина.
щоб ті була файна, щоб ті була гонорова. Ті була красива, файна. Щоб ті була дуже файна. Дуже. Щоб ті була красива. Молочко було файне. Добре, вкусне. Калорійне. М'яско не травить. А що буде? Mm-hmm.